Необхідна допомога для реабілітації. Андрій Ярошевський у квітні 18-го року йшов на роботу тротуаром, коли його збив автомобіль, водій якого не впорався з управлінням. Андрій переніс важкі операції, зараз проходить відновлення у Львівській області. Реабілітологи заспокоюють, у хлопці є всі шанси стати на ноги. Однак гроші в родині обмаль. Сама вона не впорається. Як допомогти? Дивіться у сюжеті. Вже більше року рідні 25-річного Андрія Ярошевського борються за його здоров'я. Чоловік після страшної ДТП ніяк не може оговтатись. Андрій вже переніс декілька операцій. Зараз він знаходиться у Модричах Львівської області на реабілітації. Андрій ще не рухається самостійно. У нього зараз відновлюється його пам'ять, його мозок, якщо так сказати. От маленькі шажки, вони дуже незаметні, але вони є, динаміка положительна. Ну, як говорять реабілітологи, і що це потрібно час, а час в наше час – це гроші. Незадовго до ДТП в родині від хвороби помер відчим Андрія. Тож матері, яка працює вчителькою, та рідному брату доводиться самотужки шукати гроші на лікування. Для родини це велика сума. Щомісяця на реабілітацію необхідно трохи більше 117 тисяч гривень. Реабілітологи дають хлопцю позитивні прогнози. Кажуть, шанси встати на ноги в Андрія високі. Але в центрі варто пройти відновлювання щонайменше протягом півроку. Рідним дозволили платити частинами за кожні 5 днів. Зараз сплачено за 10 днів наперед. Більше у родини грошей немає. Якщо у вас є можливість допомогти, надсилайте будь-яку суму на номери карток, що бачите на екрані. Нагадаю, 24 квітня 2018 року Андрій йшов на роботу, але так туди і не дістався. Його збив на великій швидкості автомобіль. Вони влетіли в отбойник. При тому всьому, що у них відлетіло навіть колесо. Можете представить, какая это нужна была скорость. Они не видно, не справились. Это все ж секунда, это ж вот и вылетели на тротуар. За кермом «Інфініті» була дівчина, на пасажирському місці її подруга. Вони обидві загинули. Рідні шукали Андрія майже 2 доби. Пощастило, знайшли живим. Тепер борються за його здоров'я. Катерина Банкова, Анастасія Кричко, 7 канал.